Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо тестувати сонячний вхід у гібридному інверторі PowerMer. Протестуємо його режими роботи, подамо напругу від генератора на сонячний вхід, від інвертора 12220 і протестуємо різні режими, що вдасться протестувати. На даний момент я вже провів деякі тестування по сонячному входу, в результаті яких у мене інвертор вийшов з ладу, я його вже відремонтував, і це вже відео знімаю після ремонту інвертора. Нагадаю, що вийшов він з ладу, тому що я подавав на основний вхід мережу і на сонячний вхід випрямлено ту саму мережу 220 вольт. І відбулася зустрічна напруга, так як схеми ще в мене не було тоді в наявності. Бо мережева напруга вона підходить на високовольтну шину. І сонячна так само вони з'єднані в принципі, через елементи, через транзистори, але немає ніякої гальванічної розв'язки. Тому у мене інвертор вийшов з ладу. Я його відремонтував і зараз планую продовжити тест, але вже на сонячний вхід я буду подавати розділену напругу або від інвертора 12220, або від генератора, або і від того, і від того. І заодно подивимося, як напруга з генератора буде випрямлятись і так далі. Я зараз додам деякі тестування початкові, що я робив, тому що я тестував там з латром напруги, коли починає сонячний вхід працювати, мінімальна напруга там і так далі. І тоді вже продовжимо робити інші експерименти, але початкові дані треба подивитись, бо я їх зараз не планую повторювати. Я встановив ще один температурний датчик на радіаторі малому 2, його підписав. Це оцей радіатор, вважаю. Цей радіатор ми взагалі, виходить, не контролюємо по температурі. І коли в оригінальному виконанні інвертор включав вентилятори на всю швидкість, то це було, в принципі, логічно. Можна не контролювати, просто на всю продувати. Якщо у нас цей радіатор буде перегріватись, а контролюємо оберти лише по цих радіаторах, то тут транзистори можуть перегріватись. Значить, ще раз по термодатчиках. Радіатор малий, цей радіатор, дросель великий, цей дросель, я його так назвав, радіатор великий, цей радіатор, трансформатор, цей термодатчик, дросель малий, той, що у нас найбільше гріється, цей дросель зверху, і радіатор малий, другий, це цей радіатор. Вентилятори лишаю у перевернутому положенні, видувають ізнизу повітря наверх через оці отвори, які я робив. Для тестування роботи сонячного входу буду випрямляти напругу, яку подаю на латер мережеву 220. Випрямляю через діодний міст. Ось його номінал. Розрахований типу на 50 А, але він 50 А не витримає, там може ампер 20-30 максимум з охолодженням. І конденсатор на 68 мікрофарад 400 вольт. Збільшую, значить, напругу на латрі. І на виході вже випрямлена напруга 100 вольт, 200 вольт постійного струму. Значить, при напрузі 220 на виході латра змінна напруга складає близько 300 вольт. І максимально можу подати близько 400 вольт. І конденсатором обмежений 400 вольт. В залежності від напруги на вході латра, вона може трохи коливатися максимально. Близько 400 вольт, а в інверторі заявлено 430 вольт, типу робоча, 90-430 і 450 максимально по сонячному входу. В принципі, цього вистачить. Підключив з діодного моста плюс-мінус на сонячний вхід, плюс ліва, мінус справа. Підключив латер, включив мережу, значить напруга зараз 58 вольт, на сонячному інверторі 59 показує по сонячному входу. Збільшую напругу 70 вольт. Бачимо, що поки що панелі не підключаються в роботу, тому що напруга менша, ніж 90 вольт. – 104 вольти, панелі не підключаються в роботу. Збільшую напругу. – 110 вольт. Панелі перестали моргати, то вони проморгували. Напевно, що типу як аварія йде. Так, пішов заряд. Чутно по латру. Треба струм
струм міряти. Параметр у мене виставлений 10 А. Це максимальний струм заряду і від мережі, і від сонця. Підключив латер через ваттметр, так буде наглядніше видно його реальну потужність, скільки йде споживання через сонячний вхід. Значить, бачимо, батарея напевно зарядилася 2,5 А. Так. На інвертері показує, що на вхід приходить 270 вольт по сонячному входу і йде чарджинг, типу підтримка батареї, не основний заряд. Світлодіод не моргає, а горить, значить йде флоутінг режим. Не основний заряд, коли основний, то світлодіод проморгує чардж. Ось в такому режимі виходить, що зараз панелі просто підживлюють акумулятор для буферу. Акумулятор не заряджається, а з нього йде струм 0,8 А, типу інвертор споживає до того часу, поки напруга не опуститься до флотінг напруги, до буферної. Значить, включив зараз акумулятор на розряд, нехай розрядиться відсотків на 10-15 і тоді вже продовжу експеримент. Зараз споживання по виходу інвертора складає близько 2 кВт і бачу, що температура на радіаторі малому другому 40 градусів, а на радіаторі малому першому 30 градусів. Нагадую, що ми по ньому регулюємо оберти, коли встановлюємо термодатчик там, де основний встановлений. Тому може є резон встановлювати датчик саме на той верхній радіатор, бо також при роботі інвертора транзистори досить суттєво нагріваються. Тому, можливо, краще на цей радіатор встановлювати термодатчик, якщо регулюєте оберти. Пройшло хвилин 10 при навантаженні 2000 Вт на виході, і температура на цьому радіаторі малому 2,60 градусів, а на малому першому 40 градусів майже. Тому поки що найбільша температура серед транзисторів. Це при роботі інвертора, нагадую. Акумулятори перетворюють із постійного струму у змінний для роботи інвертора. Розрядив акумулятор трохи, 78% заряд. Включив латер. Споживання по входу 400 Вт. Напруга 110 вольт. 120. 130, 140. Цікаво, як так змінюється напруга. Може по входу, напевно, все-таки МППТ-контролер підбирає ту точку, пригружає, і напруга просідає і виростає, типу змінюється. Це струм по виходу діодного моста. Постійний струм. На інверторі бачимо струм із сонячних панелей 1,5-1,6 А і на кліщах так само 1,6 А. Досить точно. Зменшую напругу, подивимось, бачимо відразу струм виростає. 2 А, 2 А. Струм коливається. Це при напрузі 165 по сонячному входу. Давайте по потужності подивимось. Значить, потужність по сонячному входу відображається як 300 Вт, а в нас іде із мережі споживання 417. Латер близько 30 Вт споживає. В такому діапазоні змінюється споживання, воно коливається, напевно, напруга в мережі змінюється, і також МППТ-контролер підбирає точку, і споживання, бачимо, постійно змінюється, коливається. Це зараз іде заряд батареї 11 А. Бачимо потужність, яка закачується в батарею, 293 Вт. А тут відображається 340-330 типу. Іде споживання по сонячному входу, потім перетворення МППТ-контролера, плюс власне споживання самого інвертора близько 20 Вт. То виходить, що втрачаємо близько 30-40 Вт енергії на перетворення і на роботу самого інвертора. Так, додаю напругу, тому що 140 вольт це не оптимальна, номінальна напруга заявлена 240 вольт по сонячному входу. Давайте йому дамо номінальний, як він хоче, 240 вольт.
Споживання складає 410 Вт по входу. І на заряд йде, в принципі, так само 308 Вт, 11,5 А. Типу, напругу ми змінили. Струм по сонячному входу зменшився. 1 А. Тут відображає 1,3 А. Ну, він постійно коливається 1,1 і 1,3 А. Давайте збільшимо ще напругу. 300 вольт, струм 0,9 А. Виставив на максимум, скільки латер дає. 350, 360, 370 вольт, струм 0,7 А, 0,6-0,7 А. Споживання те саме. MPPT-контролер має навантажувати панелі так, щоб вижати максимум із сонячних панелей, щоб потужність була максимальною, а за рахунок напруги він може зменшувати її, збільшувати, типу більше просаджувати напругу, менше просаджувати і потужність отримувати максимум. Так і розшифровується MPPT-контролер, типу Maximum Power Point Track, типу відслідковування максимальної точки потужності. Зараз збільшу загальний струм заряду 20 А. Типу від сонця і від мережі. І має збільшитись споживання. Бачимо, зростає. І заряд на акумулятор також 18 А. Типу із сонячних панелей зараз береться більша потужність, ніж бралась до того. На інверторі нагадую, що відображається не дуже коректно, типу він нас показує струм менший, ніж є фактично. Зараз відображається струм 15 А проти реальних 22,5 А. Значить, струм по сонячному входу після діодного моста 1,3 А. Напруга по сонячному входу 320 вольт. Бачимо фактичний струм 22,5, 22,7 А. І на БМС 22,3, 22,5. А на інверторі лише 15-16 А відображається. Але цікаво, якщо він думає, що це 16 А, він би мав додати потужності, щоб струм був 20 на екрані відображався. Добре, збільшую ще. Заряд давайте 50 А по сонячному входу. Ну, то загальний струм мережа і сонце, а зараз підключено в мене лише сонце. Латер гудить. Це вже його максимум, можна сказати. Відчув трохи чи запах горілого, чи такий нагрів, і бачу, що конденсатор нагрівся. Він був десь градусів 80, зараз уже трохи остив. 60-70. Не дуже йому подобається, чи через великий робочий струм, чи підвищена частота, може, з якою працює MPPT-контролер, не знаю. Підключив на вихід діодного моста осцилограф. Подивитись, які будуть пульсації. Бачимо зараз напруга від 268 до 264. 4 вольта пульсації. І коли йде споживання, значить, по сонячному входу 260 вольт, струм 0,8-0,9 А. І бачимо такі пульсації від 340 до 224 вольт. Виходить, конденсатор не справляється. Я не рахував ємність, яка потрібна для випрямлення для цього струму, але виходить, що замало. 68 мікрофарад, ну це реально мало, але це те, що в мене було під рукою, те вирішив поставити. Значить, треба збільшувати ємність конденсатора. Зараз спробую порахувати, який саме має бути конденсатор для такого струму або для більшого, тому що 1 А це невеликий струм, нам треба і 5, і 10 А пробувати. Якщо я правильно порахував, максимальна напруга була 324 вольти,
220 це мінімально докуди опускалась. І по формулі коефіцієнт пульсації виходить 47%. 104 це типу змінна складова, 220 вольт постійна складова. По сигналу на осцилографі виходить 47%. Значить, якщо брати формулу для розрахунку конденсаторів для ємності, 3200 на струм ділиться на напруга, яка множиться на коефіцієнт пульсації. Коефіцієнт пульсації має бути там 0,001, здається, до 0,1, ну типу 0,1 це такий граничний коефіцієнт пульсації. Я беру його як за основу, бо ємність буде дуже великою. Я не маю таких конденсаторів в наявності. Значить, якщо рахувати 3200, 5 А струм, 350 вольт і 0,1 коефіцієнт пульсації, виходить, треба і конденсатор 455 мікрофарад. Якщо 10 А струм буде, вже 914 мікрофарад. Я знайшов ось такий на 470 мікрофарад. Сам фірма не дуже гарна, але такий є конденсатор. Спробую його і подивлюся, які будуть пульсації з ним. Замінив конденсатор. Значить, напруга, розмах від 324 до 316 вольт. Пішов заряд. Струм 0,5 ампера. Але все одно бачимо, пульсації досить великі. Від 332 до 292 вольт. При невеликому струмі 0,7 ампер навіть. Зараз проходить заряд струмом майже 12 ампер. Ці пульсації. Значить, по латру споживання йде 2,6 ампера, косинус Фі 0,6. Тому треба на струм дивитись, а не на потужність. Потужність хоч і 400 Вт вказана, але струм досить великий, щоб не перевищити 8 ампер на цей латер. Виставляю заряд 30 ампер максимальний від сонця і від мережі. Подивимось зараз, який буде струм на латер. Струм збільшується. Бачу, збільшуються і пульсації. Пульсації вже складають від 390 до 320 вольт. Досить великі пульсації. Зарядний струм 34 ампери. Фактичний реальний. Струм по входу латера 6,5 ампер. Напруга на сонячному вході 340 вольт. Збільшую напругу. Максимум 360 вольт. Бачимо пульсації від 400 до 340 вольт. Інвертор показує середню напругу, виходить між змінною і постійною складовою. Струм заряду 35 А і струм на латері 6,5 А. Добре, загалом, я думаю, цього в принципі вистачить для експериментів. Конденсатор треба більшої ємності, але я думаю, що мені вистачить для тестів, для експериментів. Зараз хочу спробувати з навантаженням. Значить, на сонячний вхід подав 330 вольт з латера, 420 Вт споживання, і зараз на вихід інвертора підключу навантаження 500 Вт. Подивимось, звідки воно буде живитись. Значить, мережа зараз відключена, лише через сонячний вхід подається напруга і акумулятори підключені. Включив навантаження 500 Вт на виході. Бачимо, по сонячному входу збільшилось споживання 1000 Вт, значить ці 500 Вт бере із сонячного входу. Струм 6,5 А, в принципі, для латера нормально. Значить, струм по сонячному входу, по постійному струму, значить 2,3 А. Якщо я зменшую напругу на сонячному входу, струм росте, бачимо. Зараз напруга 300 вольт, струм 2,8. Зменшую ще, струм 3 А. Латер гудить, збільшую напругу. Якщо збільшую більше номінала латеру,
на збільшення, то в нього ця додаткова обмотка підключається і він також гудить, та додаткова обмотка, напевно. Але струм зменшується 2 А. МППТ-контролер відпрацьовує нормально, без проблем. Бачимо споживання 1000 Вт. Зменшує напругу, збільшую. Все одно загальне споживання однакове з сонячного входу. Значить, виходить, що у нас зараз і акумулятори заряджаються струмом 11 А. На виході споживання 567 Вт. Все це йде через сонячний вхід. Латер хочу відключити. Зараз подивимось, давайте мінімальну напругу. 78 вольт, панелі моргають, не включаються в роботу. 80 вольт також. Моргають, в роботу не йдуть. 90 вольт. Також моргають. Ні, не включається в роботу. Навіть 90 вольт виходить, і 95 замало. Спрацював транзистор 108 вольт. Тепер, якщо зменшить напругу, напевно, в роботі буде. 100 вольт. Ще не підключає до... Ага, включило в роботу. Споживання велике, ну і при 90 працює. Але щоб запустити роботу, треба явно більше 100 вольт, виходить 110. Тому на 90 розраховувати сонячні панелі не треба точно. Якщо зменшую ще, відключило. Ну, 90 вольт, значить, то такий умовний мінімальний поріг, треба більшу напругу. Виходить десь 108 вольт, там до 110. Так, підхватило і почне зараз заряджати акумулятори. Ну а так виходить, що бажано розраховувати на номінальну напругу, там 220-240 вольт по сонячному входу, то буде такий оптимальний режим. Я не можу подати з латра 90 вольт великий струм взяти, щоб з нього подивитись, який він буде фактичний і чи зможе інвертор взяти тих же 3 кВт для заряду акумулятору чи на вихід при 90 вольтах. Тому що струм буде великий, більше 8 А цей латер не витягне. Тому можна тільки здогадуватись, який максимальний саме робочий струм, бо на інверторі він не вказаний. Типу на інверторі вказано, що діапазон 90-430 вольт, 450 максимум. Але чи при 90 вольтах він зможе видати 3 кВт потужність, rated power 3000 Вт на виході, тому що струм буде досить великий. Напевно, якщо розраховувати сонячні панелі, краще підбирати більшу напругу, тому що струм буде менший і більше шансів, що все буде нормально працювати. Розраховувати на 240 вольт постійного струму, хоча б або там 300 чи 350 вольт. Прибрав латра із схеми. Значить, ваттметр так само міряє потужність по входу. Напруга випрямили на 350 вольт. По входу зараз 252 вольти з мережі. Струм 2,1 А. Косинус Фі, цікаво, що такий самий, 0,6 виходить. Не знаю, як він рахує цей косинус Фі, наскільки йому можна довіряти цьому прибору. Пульсації так у нас і залишаються. Значить, зараз відбувається заряд від сонячного входу. Зараз збільшу заряд 40 А. Вже без латра можна пробувати. Ну, єдине, що пульсації будуть зростати. 34 А. Пульсації великі бачимо від 360-80 вольт до 300.
45 А реальний струм заряду. Чутно в самому інверторі, якби ця змінна складова, чи трансформатор, чи дросель. Не дуже йому подобається така напруга на сонячному вході. Ну, трохи потестуємо. Значить, 47 А струм заряду. Споживання по сонячному входу зараз відображається 1350 Вт. І по БМС 1292. Зараз порахую коефіцієнт корисної дії приблизно. Виходить приблизно 96% коефіцієнт корисної дії при перетворенні через сонячний вхід. Ну, це ідеальний показник. Там можуть бути похибки, звісно, при цих вимірюваннях. І там, і зі сторони БМС, і зі сторони інвертора. Значить, зараз відбувається заряд саме через сонячний вхід. Температури такі. В принципі, нормальні. Ніяких проблем. Радіатор малий, 33 градуси, другий. Заряд струмом майже 50 А зараз відбувається. Хвилин десь 5-10, можливо. Напруга подається з громадними пульсаціями. Так не бажано робити, треба більший конденсатор брати, більше ємності. Цей конденсатор також нагрівається, 54 градуси. Не дуже такий оптимальний в нього режим роботи, але заявлено до 105 градусів. Діодний міст на диво сильно не нагрівається, він на радіаторі стоїть, 36 градусів максимум. Це при струмі до 10 А ми бачили по ваттметру. Давайте подивимося, як швидко він розраховує точку максимальної потужності. Значить, я включаю сонячний вхід. Потужність почала зростати. Він розраховує. На заряд ще немає струму на акумулятори. Все, взяв роботу. Досить швидко. І підбирає напругу, щоб витягнути максимальну потужність. Якщо зникає сонце, наприклад, все, потужність із панелей не береться сонячного входу і заряд припиняється. Знову включив. І він уже відразу бачить, у нього є прорахована точка, він її просто підхвачує і починає працювати з нею. Відключив знову. Коли він абсолютно відключає панелі, тоді, напевно, він заново буде прораховувати точку. Все, втратив панелі, включаю. Так, в цьому випадку він заново рахує, виміряє, яку йому напругу треба подати, який він струм може взяти, і вибирає максимальну точку, максимальну потужність вираховує. Все зрозуміло. Так, як ми вже бачили, що ємність конденсатора для виправлення напруги, коли ми подаємо змінну напругу, чи з мережі, там неважливо звідки, повинна бути достатня ємність конденсатора. І в мене були спочатку ці два конденсатори на 68 і на 470 мікрофарад, але цього недостатньо. Великі пульсації при достатніх струмах, скажімо так, якщо струм більше 5 А по сонячному входу, то пульсації досить значні. І я придбав такий конденсатор на 2200 мікрофарад, 450 вольт. Це вже така суттєва ємність. Змінив дещо схему підключення. Є вхідна мережа, яка може бути чи від міста, або я можу підключити до інвертора, або до генератора, це не важливо. Значить, підключається мережа, вона захищена запобіжником на 16 А, автоматом ще, але цей автомат має дві функції. Паралельно цьому автомату включений чайник. І, відповідно, коли я вимикаю автомат, напруга йде через чайник, типу через тен. І виходить обмеження струму для заряду конденсатора, тому що ємність цього конденсатора вже досить велика.
і буде пусковий струм великий під час його заряду. Він буде працювати, скажімо, так як коротке замикання в схемі під час заряду. Типу, я відключаю автомат, конденсатор зарядився, і потім можу включити автомат, уже пустити на пряму мережу, минуючи тен. Ну, а тен також потрібен для обмеження потужності по сонячному входу, щоб тестувати. Якщо панелі там видають 100-200 Вт, наприклад, ми можемо через оцей тен додатковий обмежити потужність. Значить, встановлений діодний міст на 50 А заявлено, конденсатор, і подається напруга на сонячний вхід, плюс-мінус. Заміряємо напругу на сонячному входу оцим прибором. Порівняємо значення на інверторі, наскільки буде відрізнятись, бо є відгуки, що значення відрізняється. І побачимо також пульсації вже з цим конденсатором, наскільки вони будуть великі чи невеликі. В колі сонячного входу встановив два запобіжники 16 на 5 А. Типу 21 А це запобіжники, здається, на змінний струм, але в мене нема на постійний. Ну, хоч якісь, щоб були, щоб обмежити струм по сонячному входу. Якщо ви панелі використовуєте, то панелі не видадуть більший струм, ніж той, на який вони розраховані, навіть в короткому замиканні. А тут схема живиться від мережі чи від генератора, і там потужність може бути велика. Значить, вхідна мережа подається через ваттметр. Можна також дивитись, коли тен буде відключений, то відразу будемо бачити потужність, яка подається на сонячний вхід, без тену, без ніяких обмежень. По БМС встановлений запобіжник на 175 А. Тут у мене під час минулих тестів був на 200 А, він згорів при короткому замиканні, як пробило транзистори. Камірки 280 А використовую, 8 штук. Стосовно цього конденсатора, я використовую схему таку з типу стену, щоб обмежити струм для його заряду. У інвертора також є конденсатор 470 мікрофарад 500 вольт, але він заряджається по спеціальній схемі. Василь малював цю схему, йому ще раз подяка, і він пояснив, як саме виконаний заряд конденсатора. Ну, типу, у нас є блок живлення інвертора, який живиться напряму від акумулятора. Відповідно, якщо у нас акумулятор не підключений, то схема не може живитися і немає звідки брати напругу. Ну, типу, для початкового запуску інвертора обов'язково потрібен акумулятор. Ну, він завжди потрібен, але можна там, типу, схитрити, щоб він працював без акумулятора. Але бачимо, подається акумулятор. Оцей блок живлення живить електроніку внутрішню. Мінус 12 вольт, плюс 12 вольт і 5 вольт. А ще є окремий блок живлення на цьому трансформаторі TX8. Сюди також подається батарея, мінус і плюс, здається, це подача. І по команді з процесора, і коли блок живлення плюс 12 вольт запустився, через цю оптопару запускається високовольтна генерація у шину, цю 300-450 вольт для заряду конденсатора. Василь підписав Bass Soft Start, типу плавний запуск цієї шини. Ми як включаємо інвертор, у нас напруга на цій високовольтній шині, вона поступово піднімається. І от саме оця схема, вона йде для заряду цієї високовольтної шини, для початкового заряду. Тому тут бачимо, є плавний запуск, плавний заряд конденсатора, і нам треба щось такого плану, щоб працювало. Тому що якщо відразу подамо, то можуть діоди пробитися. Ці діоди розраховані на 50 А, нехай там 20 А, 30, можливо, вони витримають. А під час заряду конденсатора струм може доходити і до сотень ампер. Тому використовую таку схему з обмеженням по струму. І ще декілька слів стосовно живлення інвертора. Інвертор живиться напряму від батареї. Його електроніка, блок живлення заживлений саме від батареї. Від акумулятора він не запуститься, але деякі люди робили експеримент, що відключали батареї в процесі заряду акумулятора. Акумулятор заряджається, батарея відключається. І за рахунок цих вхідних ємностей конденсаторів у нас інвертор може якийсь час, заряд іде на акумулятор, інвертор починає працювати від струму заряду. Там 1 ампер йде струм заряду, і він від нього працює, поки сонце не зникне, чи мережа, відповідно, зникла, і в нас інвертор відразу відключиться, тому що немає напруги на блоку живлення. І щоб його запустити, треба вже подати напругу саме на батареї мінус-плюс, акумулятор.
В процесі роботи не бажано відключати акумулятор, коли йде заряд там і так далі. Тому що якщо в нас зникає напруга на акумуляторі, у нас схема може перестати живитися і транзистори можуть опинитися в якомусь проміжному стані, не до кінця закритися, там вони керуються драйверами, має бути все добре, але не бажано відключати акумулятор в процесі роботи інвертора. Оця схема більш детальна і загальна силова. Вони викладені в телеграм-групу. Василь дозволив їх викласти. І можете скачати, кому треба, для ремонту чи для детального ознайомлення з роботою. Так, значить, зараз режим SUB, Solar, сонце, мережа, батарея. Виставляю загальний струм заряду. Давайте 50 А. І буду подавати зараз мережу від міста. Випрямляємо і на сонячний вхід. Так, ваттметр показує вхідну мережу, вхідну напругу. Значить, я підключаю TEN. Автомат вимкнений для заряду конденсатора. Значить, зараз через TEN пішла напруга з обмеженням. Бачили, у нас була вхідна потужність велика, там 300 Вт. Саме в той момент заряджався конденсатор. Він зарядився, напруга на сонячному входу 325 вольт. Зараз обмеження потужності через TEN, через чайник. Бачимо, акумулятор почав заряджатись, 10 А струм заряду. Напевно, він не зможе сильно великий взяти струм заряду, тому що обмеження йде через чайник. Ось такі пульсації у нас зараз. 168-128 вольт вони є. Але то більше навіть, напевно, не пульсації, а, я думаю, фонові завади від MPPT контролера, від роботи транзистора. Він просто такі голки якби пускає в мережу. У нас струм заряду 13 А лише, хоча виставлено 50, тому що чайник виступає в ролі обмеження 1000 Вт по сонячному входу. З мережі береться 1000 Вт, а інвертор насправді отримує лише 250 Вт, який пускає в заряд батареї. По напрузі бачимо 138-136 вольт, тут 134, 135, 130. Такі пульсації в нас виходять. Інвертор постійно шукає точку, змінює напругу, щоб витягнути максимум. Але все, що йому вдається, 360 Вт взяти для заряду. Давайте подивимось струм по сонячному входу. Бо люди також відписували, що струм не точно міряє, але в цілому 0,1 А то без проблем може бути відхилення. І бачимо, що кліщі швидше міряють швидше, а інвертор трошки затримкою. Струм змінюється по сонячному входу, тому що напруга просідає, збільшується, зменшується. MPPT контролер намагається вижити максимум потужності, плюс TEN нагрівається в чайнику і змінює свій опір. Також бачимо, потужність загальна збільшується також. В цілому, в принципі, струм досить непогано міряє. Я перевірю ще на більших струмах, подивимось, наскільки буде відхилення. І звісно, що і кліщі мають деяку похибку при вимірюванні. Значить, якщо так дивитись, то 430 Вт береться із сонячного входу для заряду, і батареї отримують 370 Вт. Струм при заряді, як ми і бачили вже раніше, не відповідає. Тут у мене більш-менш відкалібрований струм. На дисплеї 9 А інвертора, фактичний 14, майже 13,5. І ще раз нагадую, це відбувається все через те, що у нас фактично струм не вимірюється по входу. Немає ніяких токових струмових шунтів, тому він розраховується теоретично. І відповідно інвертор показує, що потужність у батареї йде 260 Вт. А по факту у нас йде потужність батареї 370 Вт. Це все через те, що він неправильно заміряє цей струм фактичний заряду. Ще раз бачимо, у нас потужність батареї 250 Вт, із сонця струм 2,8 А і вхідна потужність 430 Вт. Чудеса. Десь втрачається скільки енергії
Ну, цьому я вірю. Тут більш-менш все сходиться і по коефіцієнту корисної дії виходить все нормально. Добре, значить, бачимо, яка потужність по сонячному входу. Тепер я замикаю цей автомат, типу чайник, шунтую. І потужність у нас відразу виросте. Бо інвертор зможе взяти більшу потужність. Так, значить, ми бачимо потужність, це типу через чайник автомат вимкнений. Я зараз включаю автомат і потужність збільшиться. Ну що, знову маємо проблему. Я так розумію, коли я включив автомат, типу подав максимальну потужність на сонячний вхід, MPPT-контролер він прорахував певну точку, вибрав напругу, потужність, і тут я йому даю без обмеження, типу струм максимальний. Хоча він собі там вже якийсь прорахував і на ньому працював. Він його плавно піднімає. А я йому різко додаю, типу, без ніякого обмеження. І так бачу, що по сонячному входу зараз коротке замикання. Типу ці запобіжники цілі, вони не згоріли. Цей запобіжник цілий, що по входу стоїть. Цей автомат, ну, я його тільки почав включати. Вибило відний, який на розетку підключений. І коротке замикання. Ну, бачу, що цей діод наче пробитий в цьому транзисторі. Ну, типу тут дзвониться, більше нема тут чому дзвонитись. Інвертор не вимкнувся. Він працював, я його потім кнопкою вимкнув. Чи оцей діод пробило, не знаю. Ну, скоріш ні, бо якби його пробило, то ця вся пшина була б в КЗ, а вона начебто не замкнута зараз. Такі справи. Ці всі захисти бачимо, наскільки вони, ці запобіжники, швидкодіє їх. Оцей транзистор у мене зараз встановлений, здається, на 50 А взагалі. Його прошило, а запобіжники цілі. Сподіваюся, що все інше ціле, бо, в принципі, транзистор замінити то не складно. Ну, знову ж таки, його треба замовити, плату зняти, випаять, впаять і так далі. Ще раз передивився відео, там, де подавав напругу, де включав автомат, і бачу, що на сонячному вході була напруга 140 вольт. Типу, ну, просаджувалась через тен. І потім, відповідно, я включаю автомат, тен вимикається з роботи, типу чайник, і напруга, ну, відповідно, подається там близько 300-350 вольт. Ну, типу, напруга збільшилась, ну, нехай там в 2 рази, може більше. Струм був близько 2,5-3 ампера. Напруга збільшилась, відповідно, у нас потужність різко збільшилась, але, ну, от я не знаю, на рахунок, ну, типу, струм мав би бути той самий, напевно, просто збільшилась напруга. До кінця не розумію, чому вилетів транзистор в такому варіанті. Ну, типу, він на 50 ампер, навіть якщо у нас там потужність збільшилась, але... Так, значить, зняв я плату, замінив транзистор. Вирішив не замовляти, не чекати, а впаяв такі ж, які з цього боку стоять 8 штук для синуса і для підвищення напруги. Оригінальний транзистор, який був з самого початку встановлений, М50 N65E на 50 А. Потім я його замінив на оцей Infineon, який щойно, ну, якби вийшов з ладу, К50EF5. Вони схожі по параметрам, трошки відрізняються, але мають, в принципі, працювати. А оці транзистори, які встановлені для синусу і так далі, то вони такі YGV40N65 типу на 40 А. Ці транзистори трошки швидші, ніж оцей транзистор, але по струму менші, діод менший струм витримує і так далі. Ну, скажімо так, не ідеальна заміна, якби цей можна було встановлювати так просто, то виробник би так само встановлював їх відразу всі однакові. Навіщо йому заморочувати з різними транзисторами? Але я спробую, мені для тесту можливо і вистачить того струму, тому що транзистор, ну, треба його замовляти, і не знаю, якщо я включу і мене знову щось проб'є, то просто втрата часу. Тому зараз спробую в такому режимі. Його також встановив на керамічну термопрокладку, на пасту. Незручно його тут замінювати, цей дросель заважає, але в принципі можливо без зняття радіатора. Цей транзистор, який був встановлений, його пробили в усі сторони, всі 3 лапки дзвоняться однаково. Немає слідів, що його там пробило десь на радіатор, чи ще пробило, напевно, по високому струму, чи зворотньому струму. Ну, діод скоріше не витримав, а далі вже і
прошився інший переход. Так, значить, зібрав я інвертор, підключив до лабораторного блоку живлення, в принципі, наче все працює. Зараз подаю напругу з БМС-ки, перше включення від акумулятора. БМС-ка подала напругу, включаю інвертор кнопкою. Так, на виході напруга є. Сонячний вхід не відображається, в принципі, все як має бути, начебто. Напруги немає на сонячному вході, я її не подавав. Значить, я цей транзистор типу замінив, діод цілий, все інше також лишилось ціле. Лише один транзистор був пробитий повністю, всі три лапки. Так, ну що, починаємо знову. Стосовно заряду конденсатора, в принципі, я нічого іншого не придумав, поки що так само заряджаю через чайник, але треба збільшувати потужність, коли інвертор не бере із сонячного входу напругу. Типу, коли він ще не визначив точку, ще не споживає струм, тоді можна зарядити конденсатор і включити вже напряму збільшити напругу. Ну, я вирішив такий варіант використовувати. Так, добре. Значить, подаю напругу з обмеженням через чайник на сонячний вхід, через тен-тип. 300 вольт бачимо. Взяв роботу 250 вольт. Пішов заряд, я 10 ампер виставив від сонячного входу заряд. Ну, загальний струм заряду. Також що працює. Ну, от виходить, в цей момент не бажано вимикати, типу подавати напряму, бо ми різко збільшимо напругу. От зараз МППТ просаджує 190 вольт, а ми різко, якщо подамо напругу, у нас збільшиться вона там до 350 вольт. Я не дуже впевнений, чому саме транзистор згорів в такому варіанті, але, ну, типу, МППТ вибрав певну напругу, на ній працює, ну, добре, але якщо сонце там вийшло за хмар, ну, може воно так різко не вийшло, типу, не вийде, і тому різко напруга так не збільшиться, як я робив. Так, давайте перевіримо підмішування сонячного входу і акумулятора. Значить, подаю знову напругу через тен на сонячний вхід, 312 вольт, в роботу ще не взялась напруга сонячного входу. Все в роботі, напруга просаджується. Так, значить, у нас споживання по сонячному входу 343 Вт, які, в принципі, йдуть всі. Ну, 280 батареї заходить, враховуючи КПД і споживання самого інвертора. І тепер, якщо я на вихід інвертора включаю навантаження близько 500 Вт, то у нас бачимо потужність по сонячному входу починає зростати, тому що він може взяти більшу потужність. І з акумулятора також добирається. 200 Вт вже йде з акумулятора. Типу 400 від сонця і 200, ну умовно 200 з акумулятора, тому що ще на перетворення втрачається. Бачимо 568 Вт на виході, з яких з акумулятора береться близько 200 Вт і все інше з сонячного входу добирається. Струм по сонячному входу відображається 3,3 А, 3,2 і 420 Вт. Напруга просіла на сонячному вході, тому що інвертор намагається вижати максимум потужності. Так як іде обмеження через тен, то просаджується напруга. Пульсації, в принципі, невеликі. Ну, відносно невеликі, вони все одно є, але то вже більш схоже на фонові завади, ніж на пульсації від конденсатора, недостачі ємності. Вимикаю навантаження, і в нас акумулятор повинен почати заряджатись струмом 10 А. Все правильно. Вся потужність із сонячного входу пішла вже на
заряд. Але тепер виходить, що і з надлишком, і відповідно струм зменшився по сонячному входу, напруга збільшилась, типу нам не треба забезпечувати таку потужність, як була до цього. Добре. Треба проводити тестування з повною потужністю, типу замикати цей автомат, прибирати тен із схеми. Трошки страшно, але треба робити. Значить, яка логіка? Коли я включаю саме через чайник, бачимо, що напруга у нас виросла повністю. Інвертор не взяв панель ще в роботу і напруга тримається. І в цей момент треба подати повну потужність, типу без тену, без обмеження, щоб він ще не встиг взяти її в роботу. От коли він вже взяв роботу, починає скидатись напруга. Струм він визначив для себе, заряджає акумулятори, то в цей момент, я так розумію, не бажано подавати повну потужність, тому відключаю чайник. Так, напруга на сонячному вході 47 вольт. Значить, вмикаю чайник. І вмикнув автомат. Типу подав напряму без обмеження. Бере в роботу. Напругу вже він не так сильно просаджує, тому що немає обмеження в виді тену. Такі пульсації незначні в цілому. Потужність по сонячному входу відображає близько 400 Вт. В акумулятор заряджається 300 Вт. Струм 1,2 А, типу напруга не так просаджується і відповідно йому немає резону брати великий струм. Він може забезпечити потужність при низькому струмі. Струм по сонячному входу близько 1 А, на дисплеї 1,2, але кому тут вірить, ці кліщі вони також не мають великої точності на таких струмах, тому умовно вважаємо, що більш-менш сходяться показники. Так, значить зараз виходить, що у нас заряджається акумулятор 11 А струмом, напруга 315 вольт на сонячному вході, і я даю навантаження ще 500 Вт. Подивимось без обмеження по входу, скільки він буде споживати і як напруга просяде. Бачимо, напруга на сонячному вході сильно не просіла, струм виріс, відповідно, щоб забезпечити потужність. Загальна потужність по сонячному входу 950 Вт зараз, із яких йде 500-600 Вт на навантаження і до 300 Вт для заряджання акумулятора. 2,8 А, 2,8 А. На такому струмі досить точно відображається. Ну, типу однакові показники майже. Там немає сотих, тому тяжко сказати, скільки саме там струм, але більш-менш непогано відображає. Бачимо на виході 567 Вт, загальне 950 споживання. Цей ваттметр у нас підключений в розетку, типу ми міряємо загальне споживання з розетки 950 Вт, але струм з розетки 6,2 А при косінус Фі 0,64. Типу загальна потужність сходиться в цілому, але низький косінус Фі. І якщо я відключаю навантаження, струм зараз іде лише для заряду акумулятора. Косінус Фі, в принципі, лишився той самий, а споживання в амперах зменшилось. 380 Вт. Встановлюю загальний струм заряду 50 А на акумулятор. Бачимо, потужність зростає по сонячному входу. Пульсації з'являються. 300 вольт на вході. Збільшує оберти вентилятор. 1,66 від сонячного входу береться, 1,65 кВт. Бачимо, напруга на сонячному вході 303 вольт, там 296, в принципі, майже сходиться. Струм 5,5 А по сонячному входу. А з мережі береться скільки? 11 А при 0,67 косінус Фі. Вентилятори чутно збільшують оберти. Температура на дроселі 50 градусів.
який відповідає за сонячний вхід, і на цьому, який відповідає за синус, 60 градусів. В принципі, начебто нормально. Пульсації значні, скажімо так, від 330 до 296 вольт. Напевно, сам конденсатор, в принципі, не нагрівається, все нормально. 23 градуси. Діодний міст 30 градусів. Струм заряду 58 ампер фактичний. Ну, зрозуміло, що він інвертор намагається тримати струм 50 ампер виставлений, але фактично він його не заміряє, тому тут бачимо на дисплеї 53-52 ампера. Фактичний струм по кліщах 58-59 ампер, там 58,3. Фактичний струм по сонячному входу 5,5 на дисплеї і тут 5,13. Є трохи відмінність, не знаю, хто з них правильно відображає. Сама головна проблема у подачі напруги на сонячний вхід, типу від генератора чи від мережі 220 вольт для випрямлення, для стабілізації, в тому, що по сонячному входу у нас, ми можемо поставити запобіжник, якийсь автомат, але інвертор фактично, коли ми сонячні панелі подаємо вхід від сонячних панелей, то у нас там обмеженням по струму виступають самі панелі. Вони не можуть видати струм більше, ніж вони розраховані. Там 10-15 ампер, наприклад, панель, і вона навіть в короткому замиканні видає тих же 15 ампер максимум. А тут, відповідно, якщо МППТ неправильно прорахує, якщо щось піде не по плану, то струм можна взяти більший за номінал запобіжника, запобіжник не відразу згорить, автомат не відразу виб'є. І така реалізація, мені здається, складна для нормального використання, типу генератор подавати або мережу. Якщо мережу подавати, то відповідно треба розділюючий трансформатор, або тільки одночасно подавати або на сонячний вхід, або на основний вхід. Ніколи не треба і туди подавати ту саму мережу, бо буде зустрічна напруга, немає гальванічної розв'язки. Я зараз спробую, напевно, потужність зараз не буду максимально по сонячному входу перевіряти, а спробую подати від генератора, подивимося, як синусоїда вирівнюється, як стабілізується. В цілому, я думаю, має бути все добре, але перевіримо. Протягнув подовжувач від генератора, підключив до осцилографа просто. Бачимо його синусоїду і під навантаженням вона змінюється, типу стає така. Класичний АВР-генератор, в якого немає стабілізації синусоїди. Це не інверторний генератор, а звичайний. Генератор не з'єднаний ні з нулем, ні з заземленням будинку, і тому на обох виводах присутня, типу як фаза. Немає занулення одного із виводів. Так, значить, під'єднав генератор типу так само. Зараз конденсатор, автомат вимкнений, чайник вимкнений. Не потрапляє напруга на сонячний вхід ніяка. Включаю чайник. Зарядився конденсатор і подав напряму вже без обмеження. Зараз лише заряд акумулятора 10 А буде споживання. Подивимося, як зміниться синусоїда. Цей інвертор взяв роботу. Відповідно, під його навантаженням синусоїда змінилась. Бачимо, струм заряду зростає. І синусоїда змінюється. Нас це не сильно хвилює, тому що ми беремо напругу. Цікава напруга 263 вольта. Зараз глянемо, який там буде сигнал по осцилографу. Сонячний вхід відображається струм 1,3 ампера. Напруга на сонячному вході, типу після конденсатора 260-280 вольт пульсації. Типу, те саме, що і з мережі, ніякої відмінності. Споживання від генератора 2,2 ампера. Косинус 0,73-0,75. Це вже більш гарний косинус Фі. 374 Вт споживання. Тут 290. Зараз даю навантаження на вихід інвертора близько 500 Вт і подивимося, як зміниться. Струм заряду 10 А, загалом кВт.
3,5 ампери по сонячному входу, але бачу, тут у нас значні коливання присутні. Від 270 до 230 вольт. Бачимо, наскільки коливається напруга. Мені здається, що АВР підлаштовується генератора і там синусоїда в нього дуже погана зараз на виході. Подивимось, зараз підключу осцилограф. Синусоїда взагалі стала спотворена. Ну, в принципі, вона завжди, коли навантаження неактивне, там на виході генератора сигнал далекий від ідеалу. Ну, таке ми подаємо, випрямляємо і, в принципі, отримуємо ще більш-менш якийсь постійну напругу. Зараз 930 Вт споживання від генератора. Напруга просіла трохи, бо подовжувач достатньо довгий. 6 ампер споживання, косинус фі 0,71. Ну, типу, якось працює і можна використовувати, але для цього треба згородити схему з діодним мостом, конденсатором. Це все випрямить, подумати, як зарядити конденсатор, щоб діоди не пробили, або діоди з запасом взяти. Але якщо підключити до генератора такий конденсатор великий, також пусковий струм буде значний, і він може і в АВР схемі там щось пробити в самому генераторі. Тому не знаю. Ну, типу такий костиль, який може працювати, але яким чином, то вже інше питання. Вимикаю навантаження на виході, як струм у нас зміниться. Відразу зменшився, напруга збільшилась. Синусоїда трошки вирівнялась. Зараз покажу синусоїду вже на виході з інвертора. Ну, відповідно, там вона має бути правильна, красива. Так, ну а це синусоїда на виході з інвертора, без навантаження, даю навантаження. Ну, так, може якісь там коливання є, невеличкі голки, але загалом все нормально. Типу, заряджаємо акумулятор 10 А і навантаження на виході 600 Вт з інвертора. Загальне споживання від генератора 930 Вт, 950. Якось так. Струм заряду виставляю 20 А і подивимось, як у нас зміниться синусоїда. Струм заряду вже майже 20 А. Чутно такі, знаєте, зайві звуки типу високочастотні трансформаторні звуки. Від дроселя, напевно. Струм 20 А. Ну, в принципі, синусоїда, якщо її можна назвати синусоїдою, майже така сама, там трохи змінюється, але не сильно. Значить, споживання від генератора 1200 Вт зараз йде. Напруга на сонячному вході 229 вольт. Тут відображається 235 вольт. І струм по сонячному входу 5 А відображає. Скажімо, такий варіант теоретично може працювати і практично працює, але для цього треба забезпечити деякі умови з цим конденсатором, діодним мостом і обмеження по струму, бажано по сонячному входу. Ну, не знаю, хтось може буде використовувати, я, напевно, не буду такий варіант використовувати, хоча все може бути. З генератором, напевно, все, те, що хотів, провів тести, і далі вже буду подавати типу підмішування, то з інвертора буду пробувати, щоб не палити зайвий бензин генератором. Ну і простіше. Збільшувати потужність від генератора не хочу, тому що не всі тести провів. Те ж саме підмішування, якщо зараз щось вийде з ладу, ну просто вже не буде бажання його ремонтувати найближчим часом і не проведу всі тести, які запланував. Коли ми подаємо випрямлену напругу на сонячний вхід, інвертор, можна сказати, що працює в режимі стабілізатора. Виходить подвійне перетворення. Типу ми випрямляємо напругу, підвищуємо її і на виході отримуємо чисто синусоїду. Працює як інверторний стабілізатор. Але бачимо, що є такі особливості в підключенні. Той же конденсатор, треба його плавно заряджати. І це може бути не завжди зручно. Якщо ви використовуєте сонячні панелі, у вас цей вхід зайнятий під сонячні панелі, то взагалі, напевно, таке використання, там переключати сонячні панелі, ну, напевно, в тому нема резону. Хоча теоретично можна ставити якийсь перемикач і подавати мережу через перемикач, або сонячні панелі, або там від генератора того ж самого.
Тому як варіант можна використовувати, але такий екстремальний режим. Ну і ще як варіант, якщо у нас ми ставимо по входу типу реле напруги, яке відсікає там більше 250 вольт, наприклад, у нас напруга підвищилась там 280 вольт, реле напруги відключило із цього входу і подало сюди. І фазою 0 треба комутувати тоді, щоб розривати, щоб у нас не було зустрічна напруга навіть через 0. Так виходить, що реле напруги переключить через пускач там обидва контакти і фазу 0 подасть на діодний міст, на конденсатор випрямить. Типу, напруга повернулась до нормального рівня і знову буде подаватись на звичайний вхід, не на сонячний вхід. Типу такий стабілізатор, як буде переключати. Це все можна реалізувати. Хто захоче, може спробувати, але враховуйте ці всі особливості, як я тестував, тому що спалити транзистори дуже легко. Додаю в схему інвертор, типу буду з акумуляторів підвищувати до 220 вольт і випрямляти через діодний міст, конденсатор, скажімо так, імітую роботу сонячних панелей. Схема така сама, обмеження через автомат, в паралелі якого включений тен. Можна було б підключитись до високовольтного конденсатора в інверторі. Там була б напруга близько 400-450 вольт, але мені простіше з розетки взяти так само. Нічого перероблювати не треба. Вмикаю інвертор. Так, поки що спробую з обмеженням по потужності. Включаю чайник. Бачимо 309 вольт. Інвертор взяв роботу. Напруга на осцилографі така. Напруга просідає, тому що потужність обмежена. Але заряд акумулятора забезпечується 10 А струм. Конденсатор зарядився і включаю без обмеження по потужності. Типу зараз напряму напруга йде з інвертора, випрямляється і все на сонячний вхід потрапляє, скільки сонячний вхід, скільки інвертор візьме, скільки і може взяти. Напруга відповідно вже не так просаджується. І струму достатньо 1 ампера там з чимось, щоб забезпечити потужність 350 Вт по сонячному входу. Синусоїда на виході інвертора. В принципі, трошки, напевно, вона змінилася з навантаженням, але не сильно. Виставляю струм заряду 30 А. Подивимось, як зміниться синусоїда з інвертора. Такі звуки високочастотні. Інвертор видає типу споживання нелінійне. 1000 Вт по входу, 7 ампер струм споживання з інвертора при косінус фі 0,6. По сонячному входу 295 вольт і струм 3,2 ампера. Але синусоїда спотворюється з самого інвертора. А це постійна напруга, яка подається на сонячний вхід. Пульсації є невеликі, але в цілому нормально. Так, значить, зараз стоїть пріоритет сонце-мережа батареї для живлення навантаження. Я його в такому виді і лишаю, струм заряду 10 А. Так, а 16 параметр, пріоритет заряду, я виставляю CSO. Типу спочатку сонце і потім вже мережа, якщо недоступне сонце. Так, виставив 16-й CSO. Ну що, зараз буду пробувати на основний вхід подавати мережу байпас, щоб спрацював. Типу заряд не має йти від мережі. Може там якась потужність і буде споживання, подивимось. Типу зараз на сонячний вхід подається від інвертора 12220 і мережу подам. Вони будуть розділені гальванічно, не зв'язані. Ну, але трошки, чесно кажучи, страшно. Минулого разу, коли я подавав мережу і туди, то відповідно в мене вилетіло купа транзисторів. Подаю мережу.
заряд. Ну що, напевно, тестування завершено. Далі продовжувати не буду. Цей раз масштаби ще більші. І на цьому відео, напевно, буде закінчуватись. Значить, які пошкодження? БМС-ка цей раз не витримала, запобіжник згорів 175 А, але бачу транзистор тріснутий один і там, можливо, ще купа. На дисплеї помилка, типу БМС-ка висвітила, що коротке замикання, але не включається, не вимикається. В System Log бачимо Button to off, ну, типу я намагався її вимкнути, вона не вимикається. І Discharge, бачимо коротке замикання, захист. Що тут? Значить, я думаю, якщо дивитись на схему, я думаю, що знову пробило цей транзистор. І, напевно, цей раз вже цей діод пробило. Це не точно, але тут так само КЗ зараз по входу. Могло пробити діод, пішло тут по входу КЗ, типу ці транзистори пробиті, я думаю. І тут бачу на виході так само, які генерують шим, які генерують синусоїду, також пробиті, там декілька, може і всі. Ну, типу, масштаби абсолютно більші. І інвертор наче цілий, на ньому також була помилка, не пам'ятаю, якась є. Типу він також пішов у захист, але лишився начебто цілий. Цікаво, цей запобіжник цілий, ці запобіжники цілі. Цей автомат не був виключений, типу він був включений, він не вибив. Вибило той, який на розетку встановлений. У мене там номінал B20, здається. Його вибило. Ну і такий масштабний фейерверк. Причому до цього автомату, який у мене B20, до нього підключений UPS. Оцей UPS APC. І він був також вимкнений, типу імпульсом оцим його просто вимкнуло. Я думав, що він також постраждав, але цілий, працює, включився. Мені так здається, що проблема сталася саме через те, що немає обмеження по струму. Ну, типу, я включив без тену на сонячний вхід, подав напругу, не було ніякого обмеження по струму, і MPPT почав там щось підбирати собі, тому що зустрічної тут уже не могло бути напруги ніякої. Тому я навіть не знаю, хто має які ідеї, пишіть. Але, напевно, з випрямленням напруги на сонячний вхід я вже експериментувати не буду. Ну, то й немає резону, в принципі, якщо через такі граблі приходиться проходити, то ніякого там нормального користування не може бути в такому режимі. Сонячні панелі, там буде обмеження по струму, і тоді, напевно, все буде підмішувати. Можливо, лишилась якась проблема після минулого ремонту, типу щось не до кінця працює коректно, але не впевнений. Ще декілька слів стосовно підмішування. В принципі, підмішування працює, так як я бачив по відгуках людей, у яких встановлені панелі. Береться частина енергії із сонячного входу і домішується до виходу. Так як типу включаються обидві релюшки, і інвертор підмішує сюди так само. Чи по амплітуді збільшує, чи зміщує по фазі напругу і підмішує до виходу. Шкода, що не вдалося перевірити підмішування на практиці таким методом. Але я намагався. Тому на цьому, напевно, все. Я спробую відновити і той же інвертор, і БМС-ку подивлюсь. Але, напевно, продовжувати по сонячному входу тестування через мережу саме я не буду вже. То дуже такі небезпечні експерименти. Сподіваюсь на лайк, хоча б підписку. Я вважаю, що цей раз я точно їх заслужив. Дякую за перегляд, всім гарного дня.